Вона приїхала до Сміли на кілька тижнів, аби знайти нові сили і натхнення. Проте зустріла своє кохання і вирішила залишитися назавжди. Тепер Анастасія не лише навчає дітей живопису, а й творить нову культурну історію Сміли. Я була в Луцьку, тобто жила в Луцьку довгий час. У мене там так само була студія. От так само я викладала діткам. І в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу переїхати в якесь інше місто і змінити обстановку. От, і я переїхала сюди спочатку на 2-3 тижні, от, і подумала, що ну, там 2-3 тижні пройде, я собі відпочину, там переключусь туди-сюди, потім вернусь назад. Але місто мені настільки сподобалось своєю, знову ж таки, камерністю, своєю природою, пляжами, от, що я вирішила лишитись тут надовше. Тобто я спочатку знайшла роботу по найму, і працювала, але з часом я почала скучати за своєю власною діяльністю і зрозуміла, що треба щось відкривати. Інколи коротка подорож може повністю змінити життя. Для Анастасії все почалося з бажання відпочити і знайти нові сили, але доля підготувала інші плани. Ця ідея в мене прийшла десь в середині літа, і я зрозуміла, що ну, приблизно до вересня я хочу поставити собі за мету відкрити студію тут. От. Таким чином я вирішила лишитися і продовжувати свою діяльність вже тут, в місті, яке мені справді сподобалось і припало до душі. Нове місто, нове кохання, а з ними і нові можливості. Анастасія знайшла спосіб поєднати свої мрії і талант у Смілі, створивши простір для мистецтва. Я художник, я люблю працювати з дітками, я маю досвід 6 років викладання з дітками малюнку. От так само це підготовка до вступу у вищі навчальні заклади, тобто я вчилася у Львівській академії мистецтв, в мене достатньо досвіду в плані викладання для того, щоб я взяла на себе цю відповідальність і могла передати діткам те, що в мене є. От, і ті дітки, які вже до мене ходять, так як студія існує досить недавно, ми тільки в вересні відкрилися, але вже є, ну, вистачає діток, от, які люблять цю студію, підходять, там обнімають, от, приходять, кажуть, Настя, я таке придумала, в мене було таке, що дівчинка до мене в маршрутці просто моя підсіла, каже, слухай, я тут намалювала, подивись, будь ласка, мене то-то-то. От, і мене це дуже надихає, мені це дуже подобається. Мистецтво для Анастасії – це не просто техніка, а й можливість для кожного знайти внутрішню гармонію. На її заняттях у просторі ArtWay панує дружня та творча атмосфера, де кожен може відкрити для себе щось нове. Це картини моїх учнів, які вчилися в Луцьку. Ну, так як, знову ж таки, я сюди тільки переїхала, в мене ще немає настільки багато діток, які можуть ці картини лишити. Бо, знову ж таки, в мене немає такого моменту, що ти мусиш лишити картину мені. Ні. Типу, якщо дитина хоче забрати додому з собою, то вона її забирає. Якщо вона має бажання лишити, то вона лишає. От, то ці роботи, можна сказати, діти захотіли лишити, поділитися, вони в мене були, і я їх вирішила просто на цю стіну повісити. От тут зараз з'являються так само діти, учні. От мене цікаве, теж ці всі вазонки. Жодного вазонка я не купувала сама. Це все принесли різні люди. От вирішили поділитись. А візьми цей вазончик, дивись, який він класний. Давай ми в тебе в студії його лишимо. Кажу, давай. Тобто так само є діти, є люди, які наповнюють цей простір своєю енергією, яку вони хочуть так само сюди принести. Анастасія навіть провела невеличку екскурсію своєю студією. Я стільчики мольберти, вони малюють зазвичай на мольбертах. Якщо буде уроки ліплення, уроки аніме, то це за столом так зручніше просто. Це вже в іншому кабінеті ми тоді займаємось. От. Яка зроблена так само людиною, яка захотіла цю всю мрію реалізувати. Тут дітки п'ють чай. Тобто у нас є маленька перерва на 5-10 хвилин, де дітки посередині уроку, можна сказати, йдуть пити чай з печеньками, розслабляються, відпочивають. Лаунж-зона. Да. Потім вертаються до своїх робіт з новою силою, з новими енергіями і продовжують творити. Студія ArtWay, яка відкрилася лише у вересні, вже майже 2 місяці, надихає смілян різного віку. Анастасія запрошує дітей долучитися до занять живописом у різних групах, де кожен зможе знайти свій творчий шлях та розвинути мистецькі здібності. Анастасія, а набір продовжується, так, дітей? Так, звичайно, набір постійно триває, тобто є, ну, є групи, які не заповнені, є час, який можна доставляти. Інформацію можна знайти або за номером телефону, або в інстаграмі, типу є пости, є сторіси, от, і можна слідкувати, підписуватись ArtWay Сміла.